Далі повертаємося до столичних новин. Пішохідна зона біля Бесарабського ринку тепер може стати проїзною. Коли запрацює така ініціатива, невідомо. А от чи варто ліквідувати вулицю на проїзну, і як кияни ставляться до цього, нам розкаже наша журналістка Каріна Шевченко. Каріно, вітаю тебе. Поки за твоєю спиною жодної автівки, але цілком ймовірно, що скоро все це може змінитися. Що кияни думають з цього приводу? Так, знову вітаю колегу. Ну що, зараз я собі спокійно йду вулицею Бесарабської площі, не хвилюю, що навпроти мене може виїхати машина. Але незабаром, ймовірно, тут доведеться зробити пішохід, тому що цю зону планують зробити саме для автомобілів проїзною, тому, ймовірніше, люди будуть все ж таки переходити дорогу дуже уважно. До того ж, про цю ініціативу стало відомо 1 березня, і, ймовірніше, вулицю будуть ліквідувати. Тут буде проїзна частина для машин, а ось ці ось місця будуть для паркування саме машин. Для пішоходів, звичайно, це зручно, це безпечно, але що думають з приводу цього кияни, ми з ними і спілкувались, тому я попрошу у вас пряму мову. Я вважаю, що тут потрібна ця пішохідна зона, тому що тут молодь гуляє, батьки з дітьми гуляють. Раніше, коли була проїжджа частина, дуже незручно було. Незручно. Так краще, коли машин немає. Як для пішохода – ні. Тим більше у мене свого автомобіля немає, так що мені, в принципі, не вигідно це. Я вважаю, що це погано, бо ця історична частина, вона має залишатися такою, неотриманою. І коли машини сюди заїжджають або мопеди, мотоцикли, то це не дуже добре. Я думаю, ні. Тут добре без машин. Ну, як ми почули, пішоходи не сильно задоволені таким повідомленням, а ось для водіїв насправді буде зручно, тому що можна буде і скоротити час у дорозі, і все ж таки з'явиться більше паркомісць. Взагалі скажу, що цю пішохідну зону відкрили не так давно, восени 21-го року, за зразками Світового банку. Але коли все ж таки запрацює ця ініціатива і ось ця інсталяція, яка позаду мене, куди її заберуть, поки що невідомо. Тому наразі, колего, у мене все, а я передаю тобі слово.